Це фарма у селі Почапинці Чемеровецького району. Саме тут виявили африканську чуму свиней. Зараз тут запроваджено семиденний карантин, каже староста села Віталій Загородній. Зібрали ми актив села, приїхали ветеринари, і ми пройшлись по всіх вулицях нашого села, де провели роз'яснюючу роботу серед населення, щоб не було паніки, щоб не було ажіотажу, щоб не вирізали, а щоб спокійно це все проходило. За його словами, в селі 450 дворів, у ста з яких тримають свиней. Випадків африканської чуми у них не зафіксовано. Ми знаходимося зараз в зоні інкубаційного періоду, і де всі жителі, які тримають свиней, наблюдають за своїми свинками, і в разі якогось малішого захворювання чи ще чогось, вони одразу повинні сповістити в старостат або ветеринарному лікарю. У господарстві Тетяна Зінченко тримала свиню. Жінка вирішила не ризикувати. Порізали, бо ж саме почалося це, та чума. Та й боя, яка не боїться, не знаєте. Були б тяжка, були б потримала, а так вже ж це зробилося, ти вже мусили. Не піддалася паніці Валентина Асафат, яка продовжує годувати свиню вдома. Ніби загрози для господарства немає, нас ніхто не трогає, і ми собі як тримали, так і тримаємо. Ветеринарні лікарі ходили і нас попередили, що якщо буде якась загроза захворювань, звертатися до них. І вони тоді визначать, що то за хвороба. У районному управлінні Держпродспоживслужби кажуть, відібрали біоматеріали для досліджень. Діагноз африканська чума свиней лабораторно підтвердили. Було вирішено ввести карантинні обмеження в даному господарстві. Ми провели забій тварин безкровним методом, так як передбачено інструкцією, і відповідно провели спалення цих тварин. З подальшою заключною дезінфекцією всіх приміщень, усієї території, фактично всього обладнання, яке могло бути контаміновано, тобто заражене даним збудником. Провели відповідні заходи щодо обмеження торгівлі на ринку, каже заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби Олександр Садовюк. Заходи на ринках попали в зону захисту ринок в селі Зарічанка і в зоні нагляду ринок в СМТ Чемерівці. Відповідно, ще будуть здійснюватися контроль. Взагалі, карантинні обмеження будуть діяти 40 днів від моменту знищення всіх тварин. Олександр Садовік додає, африканка людям не загроза. Нею хворіють лише свині. Останній спалах африканської чуми свиней на Хмельниччині був зафіксований торік у цьому ж населеному пункті. В 2018 році на території області було зафіксовано один випадок африканської чуми свиней. Так само в Чемеровецькому районі, в селі Почапинці, тільки в особистому підсобному господарстві громадян. Лютий місяць, по-моєму. Цього року це перший випадок спалаху африканки на Хмельниччині. Дарина Денисенко, Леся Борвець, Михайло Жила, Олександр Горішевський та Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.